Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю у нашій студії голову постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, податків і фінансів Миколу Васильовича Полійчука. Вітаю, пане Іване. Вітаю, шановні телеглядачі. Ну і перше питання, звичайно ж, про бюджет. Як чи збереглася ця хороша тенденція наповнення бюджету нашої області, Микола Васильович? Так, тенденції ті самі, що були з початку року, продовжуються. Перевиконання йде практично по всіх рівнях бюджетів: міські, районні, обласний бюджет. Приблизно обласний бюджет щомісяця близько 5 мільйонів перевиконання, плюс-мінус навіть більше. Це по загальному фонду, екологічний чи спеціальний фонд, куди входить екологічний податок, ще більше, тому що там ми фактично по підсумках півроку на більше як на 25 мільйонів перевиконали річний план. Так, тому навіть на сесії 30-го числа був певний розподіл коштів, які 30 мільйонів загального фонду пішло, і в тому числі на виплату заробітної плати, в тому числі на покращення матеріально-технічної бази наших шкіл, садочків, лікувальних закладів. Ну, але в першу чергу це були школи, дитячі садки, для того, щоб якісно підготуватися до початку нового навчального року. Це з обласного бюджету ми спрямовували кошти. Також, я знаю, що міста, райони також направляли кошти для того, щоб краще підготувати. Тобто бюджет дуже оптимальний за останні роки, це другий рік, який йде дуже добре. А особливо міста, де є наповнення від акцизу, від продажу нафтопродуктів, тютюну, алкоголю, там місто Франківськ, воно серед лідерів. Взагалі всі обласні центри, вони мають зараз колосальні кошти, за які можна робити дуже багато робіт по бюджету розвитку, розвитку. Чи скористалися, як на вашу думку, органи місцевого самоврядування цим наповненням, і чи правильно скеровують ці кошти? У вас, яка думка? Це люди дадуть оцінку, чи правильно, чи неправильно, але я можу підсумувати той факт, що ці гроші є. Всі міста, особливо міста обласного значення, і місто Івано-Франківськ мають колосальні кошти. Я неодноразово говорив, місто Івано-Франківськ має 200 мільйонів перевиконання півроку, плюс 92 мільйони вільних залишків на початок року. За ці гроші можна зробити дуже багато. Чи якісно, не якісно? Ну, я не можу давати оцінку, але я часто їжджу по вулиці Вовчинецькій від моста до роздоріжжя позитрону, то такими темпами, як там робиться дорога, і міняється опалення на ділянці, там, може, 1,5, може, 2 кілометри, я так точно не знаю, це не по-європейськи, скажімо так, це трошки по-радянськи, бо розрили все, залишили, і що там робиться, хто не знає. Там перекрили одну ділянку, потім другу, пустили посередині. Це робиться максимум за тиждень. Максимум за тиждень під ноль, під ключ. І є вже приклади таких темпів українськими фірмами. Тому от як житель Франківська, який часто їжджу, це трошки якось мені дивно. Можна зробити швидше. Але зрештою знаю, що робіт дуже багато робиться. В тому числі є дуже багато коштів зараз по соціально-економічному розвитку, які за поданням народних депутатів спрямовуються в бюджет, в тому числі міста Івано-Франківська, і міські районні бюджети області. Тобто і народні депутати? Звичайно, за сприяння народних депутатів, то, що я знаю, за сприяння Олександра Шевченка, близько 10 мільйонів вже виділено до бюджету міста Івано-Франківська. І зараз на черзі ще буде додаткове виділення коштів. За сприяння Віктора Шевченка виділяються кошти на Калузький, Рогатинський, Галицький район. Ну, інші депутати також, напевно, мають якісь там свої подання, звернення, але я інформації про це не маю. До речі, з паном Віктором Шевченком, народним депутатом, я бачу з матеріалів у ЗМІ, що ви їздили в робочу поїздку по його окрузі, так? Яка це мета переслідувалася? Ну, є депутати, які працюють в Верховній Раді, є час, коли вони працюють на окрузі. Ми однопартійці, в принципі, багато справ робимо разом, плануємо разом, потім їдемо, дивимося. Він їздить по зверненнях, до нього звертаються громади, де потрібно допомогти з будівництвом школи, де потрібно відремонтувати дорогу, де поміняти вікна, де заміняти дах. Їде Віктор Шевченко, потім формує
запити від людей, формує пропозицію до уряду, щоб виділяти кошти на ці об'єкти. Також я нещодавно об'їжджав дороги з Олександром Шевченком, який контролює хід виконання дороги будівництва. От зараз надвірне пішло, до Ворохти пішло, зараз пішло вже на закарпатську сторону, по Закарпаттю. І приємно дуже відмітити, що українські фірми роблять дороги абсолютно не гірше, як турки, македонці, які фірми ще у нас під євро. Ми там хвалилися, там македонці, там турки, там ще хтось. Це дорогу, я не кажу, що вони погано робили, але гроші всі йшли з країни. Так? Тобто це дорога коштує багато. А фірма ПБС, яка працює сьогодні на Івано-Франківщині і по Україні, зараз на Закарпатті, хорошими темпами, темпи, які вражають, бо я спілкуваюся з людьми, де працюють від інженерно-технічного персоналу до робочого водію та далі українці. Продукцію, яку вони переробляють, там цемент, щебінь, беруть тут. По питанню по бітумній емульсії, які є, наша поки що не відповідає стандартам, завозять з Білорусі чи з Польщі, але це тільки для того, щоб підняти якість. Якщо буде в Україні вироблятися, звичайно, буде в Україні. Це створення тисячі робочих місць, сплата податків і саме основне, що якісний продукт, і показали українці, та ми можемо. Ми не кажемо, що у нас там поганий ґрунт, чи якісь інші погодні умови не дозволяють, чи морози завеликі в горах, якість доріг. Прекрасна. Гарантія 10 років на них, але вони будуть мінімум 20 років в прекрасному стані. Це тільки початок, верхній шар. А далі розмітка, далі другий шар, далі тротуари, бордюри, освітлення і так далі. Остання інформація, що, здається, ця сама фірма, про яку ви тепер говорили, виграла тендер на будівництво дороги Івано-Франківськ-Надвірна. І не тільки, є ще декілька тендерів, які вони виграли. Єдине, що тут було би краще, щоб ці кошти з державного бюджету швидше йшли, бо ця фірма також, мало таких прикладів є, але більшість робіт робить за свої власні обігові кошти. І часом сума боргу до державного бюджету їм становить більше як 200 мільйонів гривень. А ви розумієте, що це колосальні кошти. І вони все в Україні, знаєте, гроші є, а платять у грудні місяці. Заплатили у грудні, а вдарили морози. І робити вже не зовсім зручно і не зовсім якісно получиться, бо у мороз ставити асфальт не дуже добре. Не по-європейськи. Не по-європейськи, але фірма пішла тим принципом. Добре, нема грошей, ми робимо роботу. Є договір, є виграний тендер. Держава має заплатити, тим більше, що державний бюджет також, він колосально перевиконується. Також ми маємо кошти, які конфісковані у Януковича, 1,5 мільярда доларів. Тобто ці гроші недоцільно, щоб вони стояли там ціле літо десь на рахунках казначейства, а потім в кінці року може їх інфляція з'їсти, може не буде куди використати вже. Цілком можливий варіант. Микола Васильович, тепер поговоримо трішки про загальнодержавні справи. Про область ми трішки поговорили, а про загальнодержавне мене насамперед цікавить пенсійна реформа. От зараз в тому вигляді, яка вона пропонується, на вашу думку, це збалансований підхід до цієї реформи? Це правильно поставлені акценти? Знаєте, у нас багато називають, там іде гібридна війна. І воно це слово вже так уклинулося в більшість тих реформ, які пробує проводити влада. Напевно, що треба реформу проводити, але влада завжди перебуває під тиском. Перше, Міжнародний валютний фонд, який щось вимагає і каже, ви робіть такі реформи, а ми вам гроші. А ми вам будемо далі фінансувати там ваші проекти чи покривати ваші там кредити. А з другого боку, вибори, які вимагають бути популістами владу, в тому числі діючу, бо величезний електорат – це пенсіонери, які чекають, що буде у них з пенсіями.
Потрібно проводити реформу. Я не можу дати детальний аналіз, добра чи погана, але наша партія, в тому числі депутати від Івано-Франківщини, Олександр Шевченко, Віктор Шевченко, до даного закону дали, який проголосований в першому читанні, дали понад 20 поправок. Які потрібно врахувати, і тоді, звичайно, що наші депутати Верховної Ради від УКРОПу підтримають реформу в цілому. Можете сказати, які саме це поправки? Одна з перших – це трудовий стаж, який пропонується збільшити до 35 років. Тобто це така прихована форма збільшення пенсійного віку. Тобто пропозиція залишити на рівні 30 років, тому що середній вік життя українців – це 63 роки, а пенсійний вік – 65 років. Тобто середньостатистичний українець до пенсії 2 роки не доживає. Тому, напевно, що це неправильно, і пропозиція трудовий стаж залишити на межі 30 років. Бо ми не можемо орієнтуватися на Німеччину, на інші країни, де люди живуть більше як 80 років. Так? Тобто, це одно з таких ключових питань. Декілька є таких поправок, які стосуються індексації, тобто враховувати при розрахунку нарахування пенсії індексації, які індекси інфляції, які відбуваються протягом тих років. Також пропонується для матерів, які народили 3 і більше дітей, зробити незалежно від стажу граничний вік виходу на пенсію 55 років, бо небагато так у нас матерів сьогодні мають 3 і більше дітей. Окремий блок поправок стосується пенсійного забезпечення військовослужбовців. Є там така норма, що громадяни України, які служили за мобілізацію з 14 квітня 2014 року по 31 грудня 2016 року, їм обраховується пенсійний стаж за нульовою ставкою, бо вони ніби тоді за заробітну плату їм нарахування не йшло. І це відобразиться на розмірі пенсії. Тобто ми пропонуємо, щоб або держава сплатила ці кошти, або зарахували, що їм сплачено, відображалося в нарахуванні пенсії. Ну і така ще одна з норм, яка пропонується жителям пенсійного віку окупованих територій, після їхнього звільнення повна компенсація пенсії за ті роки, які вони не отримували, які перебували під окупацією. Ну, я вважаю, що це неправильно, тому що ця влада піде, її, напевно, вже не буде тоді, а прийдеться платити з наших з вами кишень українців пенсію тим людям, які сьогодні, які колись бігли на референдум з плакатами в руках, тримаючи портрети того недоумкуватого Путіна, потім які сьогодні перебувають на службі у так званих ЛНРах, ДНРах, читайте, терористичних організаціях. І сьогодні, коли Україна їх звільнить на кінець, нам треба буде їм платити пенсії за весь період, там за 3, за 4 роки. Їм Росія сьогодні платить, їм платять російськими рублями, а потім ми маємо бути гарними, чемними, заплатити за 3, 4, 5 років, скільки вони по окупації. Тобто, вважаю, що ця норма неправильна, її треба викинути з цього закону і проголосувати без неї. Ну, приблизно оце такі ключові такі тези. Є ще декілька таких, які також стосуються змін, але не наскільки суттєві вони. Микола Васильович, оскільки ви вже про Путіна сказали, то давайте поговоримо про вчорашню розмову 3 лідерів країн. Нормандський формат. Як ви вважаєте, досягнуто хоча б якихось домовленостей про припинення хоча б вогню на цей період? То я не вірю цим розмовам і переговорам, які відбуваються останнім часом. А слідкуючи за новинами, ви бачили, скільки хлопців загинуло за останній тиждень. Тобто навіть інформація пішла, що найбільше жертв останній тиждень за останніх там рік чи півтора року. Тому що ми говоримо, а там стріляють. Війна
не закінчується переговорами. Ніколи війна закінчується перемогою або поразкою. Україна хоче перемогти, повернути свої законні території, покарати бандитів, терористів, сепаратистів. Так закінчується війна. Переговорами, в тому числі з Путіним, війна закінчитися не може. Тому я не вірю в якісь зрушення, чи в форматі Мінської, чи в форматі нормандських переговорів. Не бачу. Україна зараз має сильну армію, Україна має достатньо зараз зброї і підтримки, в тому числі на міжнародній арені, але вона буде більш яскрава тоді, коли Україна сама перша почне робити якісь кроки щодо звільнення своїх територій. Але чи не втратимо ми цю підтримку, розпочинаючи відкриту збройну боротьбу з агресором? Питання, як ми можемо перемогти? Не питання відкритої збройної боротьби, так? Я ж не пропоную, щоб ми сьогодні брали зараз, озброїли знову мобілізацію, солдати йшли відвоювати територію. Війна – це мистецтво ведення не тільки бойових дій, а і дипломатичних. Дипломатія не працює вже у всіх наших умовах, бо вести переговори з Захарченком, Плотницьким, з терористами – це не дипломатія. Блокада. Блокада всіх торговельних шляхів, електрики, води і так далі. Ми сьогодні торгуємо, поза всякими там рішеннями РНБО, з окупованими територіями. Сьогодні люди вільно переміщаються туди-сюди, там здав свій паспорт ДНР, тут витягнув старий український, приїхав, оформляє собі біометричний паспорт. Ви розумієте, поки ми не наведемо порядок з документами, з торгівлею, з їхнім життям там, звичайно, що ми будемо мати такі паразитичні утворення, як ЛНР, ДНР. Воно буде до тих пір, поки ми не приймемо жорстке рішення, не заблокуємо їх повністю від електрики, води, всіх послуг, не будемо їм обіцяти пенсії, не будемо їм обіцяти інститути, вступи і так далі. Заблокуємо, зробимо їхнє життя, яке вони хотіли, і тоді вони самі попросяться до нас. Вони самі повиганяють тих бандитів. А тоді зайде українська влада, хто не тримав зброю в руках, а служив, буде мати там 36 годин, чи 48, чи скільки там влада дасть, на те, щоб добровільно покинути територію. Хто тримав зброю в руках, стріляв українських хлопців, повинен бути негайно засуджений і відповідати по закону. А прості пенсіонери, люди, які жили, які були змушені, нехай живуть зараз. Отримують, легалізуються, показують, що вони не брали участі у збройних формуваннях, не були прихильниками тої влади і стають українцями. Ну, а оці війська Російської Федерації, яких стягнули в неймовірній кількості до наших кордонів, що це? Це просто демонстрування сили? Та ні, це вибори у Росії. Путін йде на вибори, через рік вибори у Росії. І Путін, він ж, Росія – це наскільки специфічна країна, гнила. От історію Росії почитайте, від Петра І і далі. Вони завжди створюють, провокують зовнішні конфлікти для того, щоб відволікати своє населення від внутрішніх проблем. Хто був у Росії, хто бачив глибинку Росії, вони по вуха в болоті, перепрошую, в повному гівні живуть там. І вони розказують світу, як він має жити. Всюди пхає свого носа, створює проблему, а потім з другого боку Велика Росія хоче їх вирішувати. Якби вони не створювали цих проблем, Україна, Сирія, Придністров'я, Абхазія, Осетія, мільйон можна рахувати. Чорногорія зараз... Також мала проблеми. Чули, що там робилося. Створюють проблеми, вирішують. В Америку лізли з виборами, у Францію лізли з виборами. От лізуть, а потім вони такі, Велика Росія хоче допомагати вирішувати. Велика Росія скоро розвалиться, її не буде. І менше проблем в світі буде. Путін інформаційно створює
переміщує війська, їх там багато є, вони мають ту гнилу стару техніку. Їздять там, створюють привод, ми тут, коло вас, аби всі боялися. Вийде пару там придуркуватих депутатів, там прислуг Путіна будуть розказувати, яка Росія сильна, який у них там потенціал ядерний, ще щось. Нема у них нічого. Якби Росія могла захопити більше України, вона би захопила в 2014 році. Не може. Це вибори в Росії, які Путін хоче виграти в одному турі. І для того він мусить створювати якісь інформаційні приводи. І показувати, що вони сильні, що вони щось роблять, бо... Ну, треба свій електорат зібрати. Так. В принципі, я не сумніваюся, що він ще ці вибори виграє, але то, що далі будуть жити по вуха в болоті, це теж факт. Оце серйозна на сьогодні підтримка Конгресу США. Ну, і проблеми Трампа як президента США щодо його зв'язків з Росією. Як ви вважаєте, оця боротьба у самих Сполучених Штатах нам не завадить? Ні, навпаки, як не дивно, це допоможе Україні. Я не думаю, що Трамп прийшов і попри дитячі помилки української влади під час кампанії, так, бо якось некрасиво з Клінтоном загравати було, бо це міжнародна дипломатія, воно цього не допускає. Але світ побачив, які зв'язки Трампом чи команди Трампа з російськими там службами, чи спецслужбами, чи просто там дипломатами, на якомусь рівні воно відбувалося. Сьогодні Сенат Сполучених Штатів Америки каже Трампові: доказуй, що ти не з Росією. Доказуй, що ти не з Росією, або ти можеш отримувати імпічмент. І вони приймають такі закони, які змушують Трампа демонструвати американську позицію проти російську, бо Росія агресор. І він з ними загравати не буде. Йому, напевно, треба війти в історію. І я думаю, що Трамп буде одним з тих, хто знищить Росію. Як би воно не виглядало? Ваші слова та богові вуха, як у нас кажуть. Колись Рейган, який взяв на себе місію по розвалу Радянського Союзу, на мій погляд, таку роль сьогодні буде мати Трамп. І це не то, що він хоче. Він став заручником ситуації і змушений буде, доказуючи, що він з Росією не має ніяких контактів і він їм нічого не винен, далі вводити санкції, далі знижувати ціну на нафту, далі руйнувати систему бензоколонки Росії, яка за рахунок своєї нафти і газу наповнює бюджет і ще якось виживає. Ну, але і бачимо спротив від Євросоюзу. Також вони казали, що у відповідь на ці санкції, які, можливо, введеться проти Росії, вони також будуть змушені відповідати своїми якимись методами. Що це вони мають на увазі? Хто? Росія? Ні, Євросоюз. Євросоюз зараз трошки міняється. Росія завжди фінансувала політичні партії в Європі. Але ми бачили, у Франції Лепен повна поразка. Молодці французи класично зробили, яка повністю фінансувала Росію. Постсоціалістичні – Чехія, поляки, дуже багато країн, які Росія фінансує, партії, які представлені в парламентах. І ті всі провокації, які відбуваються в цих країнах і проти України, і проти системи Європейського Союзу, це вони виходять від цих депутатів, які фінансуються росіянами. Тому деякі заяви ще лунають до сьогоднішнього дня, але то, що це вже Європа також кардинально міняє своє відношення до Росії, це вже видно. Зараз пройдуть вибори в Німеччині. Меркель переможе? До речі, я не займався ще поки що ґрунтовними дослідженнями. Зараз тільки починаю досліджувати. Ну, треба подивитися пресу, треба подивитися настрої. Я прогнозував про перемогу Трампа, коли ще ніхто не вірив. Я казав, що Трамп переможе. Може, за місяць вам дам прогноз. Чекатимемо. Ну і знову повертаємося до наших проблем. Нещодавна інформація, буквально вранці її побачив, біля 80 відпочиваючих отруїлися на Верховинщині. Отакі випадки, ну, звичайно, досить
неприємні, як для Прикарпаття. Як ви оцінюєте, які міри мають бути прийняті? Ну, в першу чергу, це власники садиб повинні більш відповідально ставитися до свого бізнесу. Бо ця інформація, вона насправді іміджево дуже б'є по регіону. Ми побачимо вечором сюжети на усіх центральних каналах. Сьогодні працює на Прикарпатті, Верховинщина, Косівщина, Яремчанщина, Надвірнянщина, багато таборів дитячих, де батьки з цілої України віддають своїх дітей. І після таких інформацій вони, напевно, будуть сумніватися, чи давати, чи давати. Але насправді у нас відпочиває мільйони людей. Це поодинокі випадки, але це питання до власників садиби. Контролювати, мільйон раз контролювати. Це життя, здоров'я людей, дітей. Що купуєте, що даєте, де зберігаєте продукти, якими продуктами взагалі годуєте, бо не дай Бог один випадок, це кримінал для тих, і бізнесу не буде, нічого не буде. Бізнес добре, але ми маємо давати якісні послуги, як проживання, харчування і пильнувати. Дай Бог, щоб всі ці люди були здорові, виздоровіли і нічого їм не було. А по таких, напевно, підприємцям буде проведена ретельна перевірка, умови, продукти і знайдено, хто винуватий. Чи можливо забрати ліцензію такої? А вони ліцензії не мають. Вони не мають. Ніхто ліцензії не дає на зелений туризм чи ще щось. Він зареєструвався як підприємець і все. Але, знаєте, ми бачили нещодавно випадки по Києву. Так? Там мережа суші-барів також мала якийсь неякісний продукт і десятки отруєні, і десятки там... Але це було далеко, здавалося, це в Києві. Категорично звертаюся до всіх наших там людей, які надають послуги, туристичні послуги з харчування. Пильнуйте, слідкуйте, бо це і ваш бізнес, і це здоров'я людей в першу чергу. Тим паче, що серед потерпілих, здається, і іноземці, наскільки була інформація. Нема значення, знаєте, я більше за своїх людей переживаю. Але імідж за кордоном також важливий. Ні, звичайно, там життя кожної людини. Надзвичайно, життя, здоров'я важливі. І прохання до людей, які надають ці послуги, надзвичайно ретельно ставити до підготовки, вибору, зберігання продуктів, бо літо жара. 10 лишніх хвилин на сонці – все. Може якісний продукт перетворитися в неякісний. Так. Косей, щиро дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Зустрінемося вже через тиждень. Всього найкращого. Дякую, до побачення. До побачення.